Останній літній тиждень добіг завершення тижневих крапки над «і» вийшов з відпустки в студії. Працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. Ми сьогодні виходимо в дещо незвичному форматі, тому що минулий тиждень був не просто насичений, а перенасичений подіями. Хорошими і не дуже, але такими, про які варто нагадати, підбиваючи підсумки 7 днів. Тож далі говоритимемо про День державного прапора і День незалежності. Вбивство, у якому підозрюють поліцейських та чиновника-хабарника, козацький фестиваль і день народження великого поета. Але все це трохи пізніше, а зараз традиційний інформаційний калейдоскоп. Понеділок, 22 серпня. На Миколаївщині розпочалось відзначення головного державного свята. До Дня Незалежності України та державного прапора в обласному палаці культури відбувся святковий концерт та церемонія нагородження заслужених миколаївців. З робочим візитом до Миколаївської області прибула голова Державної казначейської служби України Тетяна Слюз. Вона зустрілася з колективом місцевого управління та привітала колег зі святами. Свій день народження відзначив класик сучасної української літератури поет Дмитро Кремінь. Зі святом славетного земляка привітала і наша знімальна група. Вівторок, 23 серпня, День державного прапора відзначили в Україні. Ранок у кожному місті чи селі розпочався з урочистого підняття стяга, а всі бажаючі долучились до флешмобу «Прапор у вікні». Майже на 50% від потреби на сьогодні виконується замовлення для районів нашої області на шкільні автобуси. Тендерна процедура здійснюється через сайт Держзакупівель. У Миколаєві на хабарів піймали першого заступника голови обласного управління Державної фіскальної служби Романа Підгородинського. Чиновника застали на гарячому під час незаконного отримання грошей у сумі 250 тисяч гривень. Середа, 24 серпня. Соборна площа стала центром урочистостей до Дня Незалежності України. На ній навпроти великого екрану вишикувались учасники святкової ходи зі 150-метровим державним стягом. Традиційно в День Незалежності відбувся і мега-марш вишиванок. Учасники ходи збирались біля Кафедрального собору ікони Касперівської Божої Матері. І незвичним способом відзначили День Незалежності у Миколаєві. По-перше, масовий патріотичний флешмоб влаштували спортсмени прямо на воді. Четвер, 25 серпня. В ніч на 24 серпня під час затримання правоохоронцями загинув 31-річний житель Кривого Озера. У скоєнні важкого злочину підозрюють поліцейських, які наразі під вартою. Служба безпеки України у Миколаївській області висловила підозру журналісту Олегу Деренюзі у тому, що він начебто здійснював анонімні телефонні дзвінки про фальшиве мінування. Силовики затримали журналіста обманом та допитували протягом 4 годин. А миколаївські козаки продемонстрували свою майстерність бойових мистецтв на фестивалі «Запорізький Спас» у Запоріжжі. П'ятниця, 26 серпня. У Миколаєві відкрили вербувальний центр військово-морських сил для залучення осіб на контрактну службу. Таким чином військовослужбовці сподіваються, що вже за місяць лави армійців поповняться. Якість соціальних послуг, якість життя. З таким гаслом Миколаївський обласний центр зайнятості, роботодавці та представники влади провели інформативно-просвітницький захід щодо працевлаштування осіб з інвалідністю. Підготовка до нового навчального року. Останні рекомендації. Освітяни Миколаївщини зібрались на традиційну серпневу конференцію. Кривоозерська школа бойового гопака організувала фестиваль для містян з традиційними козацькими вбраннями та розвагами. Субота, 27 серпня. На території розташування 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади відкрили меморіальний комплекс на честь загиблих на Східному фронті воїнів-десантників. Вперше в Україні триває всеукраїнський фестиваль ромського мистецтва, організований за підтримки управління культури, національностей та релігії облдержадміністрації, Міжнародного фонду відродження та Миколаївського обласного товариства ромів «Романі Бахт». День державного прапора відзначили в Україні 23 серпня, тож ранок вівторка у кожному місті чи селі розпочався з урочистого підняття стяга. А всі бажаючі долучились до флешмобу «Прапор у вікні». Яким він був цей день у Миколаєві, розповість Олена Міщенко. У Миколаєві, попри невеликий дощик, на перехресті вулиць Адміральської та Соборної людно чекають. Майорять державні прапори і нарешті вносять найбільший. За військовими учасники бойових дій ідуть діти. На сегодняшний день мы как никогда осознали важность такого понятия, как патриотическое воспитание. И я вам скажу, что в патриотическом воспитании одна из самых главных составляющих есть воспитание уважения к государственным символам. И одним из самых главных символов, самым главным, является государственный флаг. Під звуки гімну України державний прапор підіймають на головному флагштоку Миколаєва. Честь підняти прапор надано бойовим офіцерам, учасникам бойових дій на сході країни.
Державний прапор наш – це не тільки символ нашої держави, це символ віри, свободи та перемоги нашого народу. Це символ віри та перемоги наших спортсменів, які прославляють нашу державу. Це символ віри та перемоги наших героїв-воїнів, які захищають нашу державу. Ще одна традиція давно вже закріпилась за святкуванням Дня прапора – вручення паспортів тим молодим громадянам України, яким цього дня виповнилось 16 років. Разом з цим важливим документом їм вручають і державний прапор. Кожен з них зараз серйозний, соромиться говорити на камеру, хвилювалась перед цією подією, розуміють, що з отриманням паспорту і відповідальність більша. Це було для мене такою честю. Я дуже сильно волновалась, я була дуже рада. Ведь это же паспорт, единственная вещь, которая вручается, после которой ты становишься взрослым. Это и грустно, и весело одновременно. Ще один подарунок отримали миколаївці до Дня державного прапору – квітковий прапор. Клумбу розбили на місці, де колись стояв монумент Володимиру Леніну. 1800 кущів петуні і стільки ж жовтих чорнобридців склали цей прапор, який вже став популярним городян. Тут із задоволенням фотографуються. Для цього навіть виділили місце для селфі. У День Незалежності України програма святкових заходів в нашому місті була насиченою та цікавою. Урочистості на Соборній площі, святкові концерти, марш вишиванок. Цей перелік можна продовжувати, але нехай це зробить Олена Міщенко, яка була їх безпосереднім учасником. Починаючи з 8 години ранку, на Соборній почали збиратись бажаючі пройти святковою ходою. Прийшли цілими сім'ями, вдягнені у вишиванки. Тому учасників акції можна було одразу відрізнити від поспішаючих у справах. Можна було побачити і військових, святково вбраних козаків. Між дорослими бігали діти в національних одностроях. Свято відчувалось, тож є й побажання. 25 років – вік дорослої людини, але для держави лише мить. Поздравляю всех с праздником прекрасным, Днем Независимости. Это такой праздник, который не только День Независимости Украины, а считаю, независит каждого человека от вранья, от коррупции, от беспредела, который сейчас происходит вокруг и который, я надеюсь, когда-нибудь прекратится. Вітаю всех с Днем Незалежності. Это такое великое свято для нашей страны. Хочу побажати відчути себе справжніми українцями, справжніми нащадками козацького роду. Колону сформували неподалік від перехрестя проспекта Центрального та вулиці Соборної. У ході брали участь бійці 79-ки, Нацгвардії, полку Азов, морпіхи, військові моряки та льотчики. Вони розгорнули 150-метровий прапор України, який розтягнувся на цілий квартал, та вирушили ходою вулицею Соборною. Усього на марш вийшло 600 людей. Під синьо-жовтим прапором опинилась центральна частина вулиці Адміральської. До святкової ходи долучилися ще кілька колон. А розпочались урочистості зі співу державного гімну та підняття прапору. Як це відбувалось у столиці нашої держави, можна було побачити на великому екрані. Миколаївці змогли побачити парад на Хрещатику, вшанували хвилиною мовчання загиблих у бойових діях на сході країни. 25 лет назад Україна обрела свою незалежність. Очень много событий произошло с тех пор. Нам очень многое пришлось пережить. Так уж получилось, что в отличие от многих поколений украинцев, которые шли к независимости путем очень тяжелой борьбы, нам в 91 году независимость досталась достаточно легко. А так уж получается, так устроена наша человеческая сущность, что то, что нам достается легко, мы потом не очень сильно ценим. Тому такою високою є ціна за наші помилки – людське життя. Серед нагород була вручена і одна недержавна – за оборону Донецького аеропорту. Нею нагороджена Олександра Батенка – посмертно. Нагороду отримала його мати Світлана Тимофіївна. Нагороджених цього дня було багато. Серед них – учасники бойових дій Сергій Танасенко і Роман Бойко – волонтери. Їм аплодували стоячи. На їхніх плечах зараз добробут нашої армії. Сьогодні я хочу подякувати всім, хто мав дуже великий, значний внесок, вніс в незалежність України. Це патріоти Миколаєва, які сьогодні були біля пам'ятника Шевченка. Це Народний рух України. Це волонтери, які сьогодні продовжують, незважаючи на труднощі,
їздити на окуповану територію. Традиційно в День Незалежності відбувся і мегамарш вишиванок. Учасники зібрались біля Кафедрального собору ікони Каспарівської Божої Матері. Таку кількість миколаївців у вишиванках можна побачити тільки раз на рік у День Незалежності. Брати участь у марші вважають за честь і прояв патріотизму. І це не просто гучні слова. Чоловік Вікторії Зайцевої вже 2 роки воює на сході країни. Тому вишиванка для неї та її синів не просто одяг. І ми вирішили з ворогом боротися вишиванкою. Тобто все, що ми можемо, ми отак от ведемо таку боротьбу, а батько стоїть там на кордоні. Тому вирішили ось так. Колоритний чоловік у червоно-чорній вишиванці одразу привертає увагу. Володимиру її вишила дружина на честь народження. Національна сорочка, як одяг з чоловіком усе його життя. Вишиванка – це моя національна одежа. Я з дитинства ходжу у вишиванках. Мені мати вишивала їх з самого дитинства. І навіть за декілька років до смерті вона мені опять вишила вишиванку. Дуже гарно. Сьогодні я її не одягнув, сьогодні я одягнув цю. Атмосфера дійсно гарна. Щирі посмішки, гарний одяг. Люди прийшли з сім'ями, з друзями. Найтепліші емоції викликають найменші учасники маршу, немовлята у вишиванках. Співають гімн України, формують колону і вирушають. Біля пам'ятника Небесні Сотні вшановують загиблих героїв хвилиною мовчання, а потім йдуть вулицями міста. Кінцева точка – площа суднобудівників. Олена Міщенко, Олександр Пан, Юлія Кускова для щотижневика «Крапки над І». У День Незалежності Миколаїв ще раз підтвердив, що є містом справжніх мореходів. Активісти ініціювали проведення незвичної патріотичної регати. Більше того, цього дня був зафіксований своєрідний рекорд по одночасному розміщенню на плав засобах національної символіки. Участь у цьому чудовому дійстві взяла і Наталя Приходько. Новий рекорд на воді встановили миколаївські спортсмени до Дня Незалежності. Одночасно вийшло в море понад 150 спортивних суден під національними прапорами. Яхтсмени чекають старту. За мить розпочнеться наймасовіша регата з національною символікою. Регата стартувала на нижній набережній поблизу Інгульського мосту. У морському святі взяли участь 35 крейсерських яхт, 70 човнів, байдарок і каноя, сотні парусних човнів. Насправді Миколаїв – це місто, яке знаходиться на двох ріках. І сьогодні ми встановлюємо новий рекорд України по одночасному знаходженню прапорів України на воді. Сподіваюся, що це стане дуже гарною традицією. В наступних роках ми його будемо бити, цей рекорд. Очолило патріотичну морську колону прогулянкове судно «Олена», яке, до речі, спроектували та побудували миколаївські фахівці. Ми готували заранее, покупали маленькі флажочки, великі флажочки, покупали ленти, украшали. Вчора наша команда ушла в 2 часа ночі домой, непосредственно для того, щоб навести порядок на судні, украсити ленточками. Жовто-блакитні стяги причепили до катерів, маленьких човнів, байдарок та каноя. Відтак, понад 500 прапорців замайоріли під час руху. Ми прийшли сюди своєю родиною відсвяткувати День Незалежності. Дуже чудове свято організували. Дуже пишаємося, що ми українці, і ми завжди будемо святкувати цей день в таких традиційних нарядах. До акції долучилися як юні спортсмени, так і досвідчені гребці. У такий спосіб вони привітали українців зі святом. Загалом на суднах встановили 730 синьо-жовтих прапорів. Судами керували спортсмени дитячо-юнацьких морських шкіл, тренери та вихованці. Перший післялітніх канікул концерт влаштували на честь Дня Незалежності вихованці благодійного фонду «Доброта та довіра». Протягом години у Каштановому сквері діти щедро ділились своїми талантами з жителями та гостями Миколаєва. Для благодійного фонду такі виступи стали традиційними і є своєрідним звітом про проведену роботу. Прикро тільки, що всі зусилля засновників фонду і його вихованців залишаються поза увагою тих, хто в першу чергу мав би допомагати цим організаціям. Марія Савицька продовжить. Сьогодні при благодійному фонді виховується 52 дитини. Особливість саме цього колективу в тому, що, по-перше, до нього беруть малечу від 3 років, а по-друге, навчання абсолютно безкоштовне. Це тому, що більшість дітей з малозабезпечених та багатодітних родин, які не в змозі сплачувати подібні тренування в, так би мовити, дорослих колективах. Всі костюми фонд виготовляє також самостійно, без фінансової допомоги батьків. Цього разу до участі в концерті запросили кілька родин, які раніше не тільки не мали відношення до фонду, а й жодного разу не виступали на публіці. На жаль, говорить керівник «Доброти та довіри» Валентина Ткаченко, адже всі діти, на її думку, талановиті. Головне – розкрити цей талант.
Некоторые вообще не приглашали, хотя дети действительно очень талантливые. Мы нашли эти семьи, и сегодня мы им даем возможность вместе с нами встать на сцену и поздравить наш город, поздравить наш народ, поздравить всех детей, которые сегодня будут приглашены сюда, для того, чтобы дать понять и показать, что это тоже искорки, хотя они пускай не на нашем базе занимаются, но мы тоже пытаемся им помочь даже в таким способом. Неля Маскова має звання матері-героїні. У неї шестеро дітей, троє хлопців та троє дівчат. Останні навчалися в музичній школі, мають гарні голоси, от тільки продемонструвати свої таланти мали можливість лише в церковному хорі, де співають. Валентина Ткаченко знайшла їх незадовго до концерту та запросила взяти участь. Волнений было все эти дни, мы ночью не спали, репетировали, готовились, а что мы оденем, того нет, этого нет, в общем, с миру по нитке мы пособирали, что можно одеть красиво сюда, вот, и очень мы рады, что нас сюда пригласили, замечательно, спасибо городу, спасибо всем, кто это организовывает, и в дальнейшем мы, конечно, очень хотели бы дальше участвовать в таких мероприятиях. Наступний виступ вихованця благодійного фонду планується на кінець вересня. Тоді ми зможемо побачити і нові костюми, і нові номери. І те зараз в розробці. Є у фонду і амбітні плани, незважаючи на стійке набажання владних людей допомогти малозабезпеченим та багатодітним родинам, до яких, до речі, відноситься і родина Ткаченків. До них звертається багато батьків, аби влаштувати своїх дітей, тому в вересні відкриватимуть дві додаткові групи – від 3 до 5 та від 5 до 7 років. І зараз костюмів доводиться виготовляти багато. З новим складом колективу роботи побільше. Действительно, мы шьемся, мы шьемся очень много, мы выступаем очень много, шиться нам негде, хранить костюмы негде, гуманитарии иногда складывать негде. И хотелось бы, чтобы власть пошла нам навстречу. Да, они проголосовали, дать нам, но что дать? Було це рік тому, і фонду запропонували колишній наркопритон, де не було ані вікон, ані дверей, ані комунікації. Навіть дах і той був не над всім приміщенням. Звісно, у фонду грошей, аби зробити ремонт, немає. Від такого презенту влади довелось відмовитись. А три тижні тому з Валентиною зв'язалися представники управління комунальної власності. Мер Олександр Сінкевич дав згоду, аби допомогти фонду. На вибір 7 адрес, серед яких здебільшого полупідвальні приміщення. На 7-м мы остановились. До этого были цоколи, были подвалы убиты. Вот, как бы площадь была, но делать ремонт никто не смог. Последнее наше помещение – это бывшее управление юстиции. Оно туда выехало как неделю. Большие светлые комнаты, большими окнами. Да, там нет отопления, коммуникации, есть вода и свет на этаже, но это все можно провести. Но самое главное, там есть двери, там есть окна, там есть крыша. Для мене це найголовніше. У Валентини було обмаль часу, аби зібрати всі необхідні документи. Втім, вона встигла це зробити. Тепер залишається чекати рішення сесії. Чи проголосують депутати за виділення цього приміщення саме фонду? Є нюанси. То есть он должен 40 днів провести на сайті горсовета, щоб потім могли за нього проголосувати. Я за сутки собрала все, что могла, оббежала, поставила все подписи, узгоджение архитектурных данных, балансовую стоимость помещения. Все, что требовалось от меня, я уже сдала. Но, как говорится, могу только теперь надеяться, протянут ли его до сессии и будут ли по поводу этого помещения голосовать на сессии. Вполне возможно, что оно может и не дойти и отдаться на кому-то на коммерческой основе, потому что как бы это первоочередно, если кто-то платит. Ну, я понадеюсь, що все-таки депутатам десь там йокнеться, і вони все-таки допомогуть нам. Марія Савицька, Богдан Іванов, крапки над «і». Ну, а далі в ефірі цікавий дайджест від наших колег з Донецької філії Національної телекомпанії України. Журналісти до тебе підготували сюжети про те, як відзначали День Незалежності на Донеччині у Краматорську та Слов'янську. І дорослі, і діти. Дивимось. Ще зранку на центральній площі Краматорська стартували святкові гуляння на честь 25-ї річниці Дня Незалежності України. На мітинг вийшли мешканці Краматорська, Слов'янська, Дружківки, Костянтинівки та інших міст та районів області. Розпочав низку урочистостей велопробіг проспектом Олекси Тихого. Це наш восьмий велопробіг.
кожного дня нашої залежності ми його проводимо. І завжди у нас кожного разу все більше і більше учасників. Ну, ви бачите, скільки учасників. Молодь, люди похилого віку, інваліди, всі з нами, всі приймають участь, віддають шану. Це всі люди, бачите, які за Україну, це патріоти, які віддають шану нашій країні, нашому святу. Їх багато. Ми їдемо зараз з цього місця на Клепан-Бейк, заповідну зону. Кушать кулеш, возможно, и радоваться этому дню. Очень большое событие. Хочется в чем-то большом, ну, принять участие и чтобы войти в какую-то историю. На головній площі Краматорська йшла трансляція столичного параду. Незалежно, як святкуємо, чи перед великим екраном подивитись телевізор, чи з гуляннями, чи ще з якимись речами, але ключове питання, що ми співпереживаємо і святкуємо це свято, День Незалежності України. О 10-й мешканці Донеччини долучилися до загальнонаціонального флешмобу та заспівали гімн України. Святкову атмосферу підкреслювала українська символіка та національні українські вишиванки. 25 років незалежності, 25 років ми живемо як єдине государство. Хочеться далі так, щоб було у нас. Як і для кожного государства, це великий праздник. Для України це теж великий праздник. Для мене особливо теж великий праздник. Я рада, що моя країна – незалежна країна. Після перегляду параду у Києві на площі Миру у Краматорську голова Донецької ОДА Павло Жебрівський нагородив почесними відзнаками, орденами та ювілейними медалями до 25-ї річниці Незалежності України освітян, медиків, учасників АТО та підприємців. Надзвичайно вражена, дуже сподобався захід і взагалі це свято. Це свято не тільки для нас, а для всього українського народу. Це свято якраз із тим цілющим бальзамом, який ми повинні прикладати до ран нашої духовності. Після закінчення офіційної частини урочисту програму продовжила серія майстер-класів з виготовлення патріотичної символіки, спортивні та культурно-розважальні заходи. Марія Тунікова, Євген Єжов, до тебе. Святкування Дня Незалежності України в Слов'янську не пройшло без ексцесів. Привітальне слово міського голови було зірване. Втім, розпочиналося святкування доволі спокійно. Зранку на центральній площі міста почала збиратися громадськість. До мешканців приєднались представники міської влади та військових підрозділів Національної гвардії України. Звідси хода з патріотичними гаслами вирушила до пам'ятника Тарасу Шевченку. Біля пам'ятника Кобзарю відбувся урочистий мітинг, який розпочався з молебну за Україну, який провели настоятелі українських церков. Також слов'янці долучилися до всеукраїнського виконання державного гімну. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло. Що ми, браття, козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького. А от коли настав час офіційних виступів і слово взяв слов'янський міський голова, представники громади досить жорстко показали своє ставлення до керівника міста. Шановні слов'янці, прийміть найщиріші вітання з найголовнішим державним святом – Днем Незалежності України.
святом усіх українців. Нехай кожен день вашого життя буде наповнений радістю, дружнім теплом і новими здобутками. Нехай ці досягнення стануть цеглинками будівництва міцної держави, яку зможуть пишатися наші діти. Ситуацію намагався згладити заступник міського голови Юрій Підлісний. Наскільки я пам'ятаю, латиною розділяти, розділятися сепаро. Не будемо сепаратистами. Будьмо єдині. Прошу вас, земляки. Чи то через те, що присутні дослухались до його слів, чи то через те, що міський голова покинув захід, але надалі мітинг проходив у звичному ритмі – з виступами та привітаннями. Сьогодні, будучи на цьому мітингу, дивлюсь на вас і мені здається, що я у рідному Львові. Тут багато так вишиванок. Тут так багато молоді. Ми так всі дружно тут разом, тому що це наша земля, Богом дана Україна. Я твердо знаю, що тільки в єдності наша сила. Я твердо знаю, що нікому з наших ворогів не одоліти нас, поки ми будемо разом. Слава Україні! Святом вас! Загалом святкова програма має завершитись до 22 години вечора. Павло Палагута, Ангеліна Шаповалова, Ірина Чистюхіна, до тебе! А зараз про не дуже приємні новини. В ніч на 24 серпня у Кривому озері було вбито місцевого жителя. Люди звинувачують у злочині поліцейських, які, приїхавши на виклик про побутову сварку, нібито поводились неправомірно, били закованого в кайданки чоловіка, а потім здійснили кілька пострілів зі спецзасобу. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. Кривоозерчани погрожували влаштувати другу в Радіївку. У райцентр негайно примчала очільниця Нацполіції Хатія Деканоїдзе та звільнила весь особовий склад райвідділку. Підозрювані наразі перебувають під вартою. А що говорять про це люди, прокурори та поліцейські, знає Віолета Арутюнян. В ніч на 24 серпня під час затримання правоохоронцями загинув 31-річний житель Кривого озера. Кілька поліцейських прибули на виклик розбиратися з сімейною сваркою, закували в кайданки нетверезого місцевого жителя Олександра Цукермана і стали його бити. За інформацією правоохоронців, він поводився неадекватно, побив таксиста, який привіз його додому, і відібрав у нього 500 гривень. За словами сусідів, родина була цілком благополучною, жила в достатку. Ще в день біля будинку загиблого зібралося близько 200 місцевих жителів, які вкрай обурені тим, що сталося, та вимагали справедливого розслідування смерті Цукермана. Мешканці не давали поліцейським вивезти тіло до Первомайська на судово-медичну експертизу. За словами жителів Кривого озера, поліцейські били Цукермана кийками, руками і ногами, після чого він помер. Підходив один свідетель, говорив, що по трасі проїжджав, що він вроді би таксісту підвозив, задовжав за таксі, там розборки свої були. Но там чоловік був в ужасному состоянні, голова не узнаваємо, і він тільки в плавках був. Оце все, що ми бачили. І як виводили вчорашній наряд, ми теж присутствували. От мені довелося все-таки ісполнити обіцяння. Я вже 6 років під кулаками і під бандами ходжу. Оце тут талімат, поки буду хранити. У свою чергу поліція визнала, що її співробітники застосували заходи фізичного впливу. Прокуратурою Миколаївської області розпочато кримінальне провадження за статтею «Перевищення влади або службових повноважень працівників правоохоронних органів», що карається на срок від 7 до 10 років. 24 серпня близько 3 години ночі до поліції надійшло повідомлення про те, що мешканець СМТ Криве озеро вчинив протиправні дії відносно місцевого водія таксі. Він відібрав у нього особисті речі та гроші. Майже одночасно надійшло повідомлення від дружини правопорушника про те, що він продовжує вчиняти хуліганські дії вже у себе вдома. На місце події прибули співробітники поліції, але при затриманні правопорушника він вчинив опір. Вже увечері почалася друга хвиля пікету. До відділку місцевої поліції приїхав друг загиблого у стані алкогольного сп'яніння та почав погрожувати правоохоронцям. Намагаючись зламати ворота відділку районної поліції, правоохоронці ніяк не відреагували. Як і на те, що він ледь стояв на ногах та сів за кермо. Головним управлінням Національної поліції України в Миколаївській області проводиться службове розслідування. Співробітники поліції, які затримані, відсторонені від виконання службових обов'язків.
Аби не було чуток і вигаданих фактів стосовно вбивства жителя Кривого озера, у прокуратурі Миколаївської області відбувся брифінг заступника обласного прокурора. Для розслідування справи створено слідчу групу у складі 10 слідчих та 5 прокурорів. У ході брифінгу була озвучена і причина смерті. Ми на даний момент володіємо попередніми даними. І за результатами певних медичних досліджень, які проводяться в рамках судово-медичної експертизи, ми будемо через деякий період часу, ми отримаємо кінцевий точний діагноз. Ми на даний момент можемо, згідно цих медичних документів, які ввів слідство, володіємо тільки попередньою причиною смерті. Це причина смерті є внутрішня кровотеча, яка привела до гострої крововтрати внаслідок травматичного пострілу в область серця. І стали відомі результати судового засідання щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу. Усім трьом за клопотанням прокуратури Миколаївської області слідчий суддя обрав винятковий запобіжний захід – тримання під вартою строком 1 місяць без права внесення застави. Наразі тривають слідчі дії щодо інших 3 працівників поліції, у тому числі і пошуки зброї, з якої стріляли в Цукермана. Глава Національної поліції Хатія Деконаїдзе призначила виконуючим обов'язки Нацполіції в Миколаївській області полковника поліції Юрія Мороза. В лютому 2014 року він очолював Київське відділення міліції. Глава Нацполіції під час селекторної наради дала доручення сформувати йому команду протягом доби. Деконаїдзе додала, що вона в четвертий раз в Миколаєві, і за цей час вона переконалася, що тут є громадськість, з якою можна працювати. Раніше такі перестановки поліції Миколаївської області анонсував глава МВС Арсен Аваков. Ви знаєте, що ми розформували вже райвідділення, вивели із штату всіх абсолютно, там вже новий начальник, бувший начальник роти, командир роти Миколаївської патрульної поліції. Я очень надеюсь, что он оправдает доверие, которое есть, и сейчас уже он формирует новую команду. Кроме того, мы сегодня представили тоже нового исполняющего обязанности начальника тоже Николаевской области, и я дала ему 24 часа, чтобы сформировать новую команду, нормальную команду. Я надеюсь, что мы все, абсолютно все, будем извлекать урок от этого, да? И самое главное, что я всегда чувствовала поддержку общественности в Николаеве, потому что в Николаеве очень-очень сильная общественность. Віолетта Рутюнян для щотижневика «Крапки над і». Тож, сподіватимемось на об'єктивне слідство, а тим часом ще одна халепа. Цього тижня на Миколаївщині наробив галасу черговий корупційний скандал. На хабарі впіймали першого заступника голови обласного управління Державної фіскальної служби Романа Підгородинського. Чиновника звинувачують у незаконному отриманні коштів у сумі 250 тисяч гривень. Подробиці в сюжеті Наталі Якобсон. Для затримання корупціонера провели спецоперацію. Обласне управління Державної фіскальної служби в Миколаївській області разом зі співробітниками СБУ та військовою прокуратурою заблокували всі входи-виходи із будівлі податкової. Всім співробітникам наказали залишатися на своїх місцях і не виходити з кабінетів. Тим часом Служба безпеки вивела підозрюваного в хабарництві із будівлі податкової. Чиновника закували в кайданки і відвезли у відділок. Встановлено, що посадовець систематично вимагав від суб'єкта підприємницької діяльності значні кошти в обмін на непритягнення його до кримінальної відповідальності, а також закриття кримінального провадження, відкритого стосовно підприємця за несплату податків. В офісі першого заступника головного податківця області, а також у посередника, який був залучений до передачі грошей, відбулись обшуки. Посередник був затриманий із сумою 250 тисяч гривень, але це була третя частина від того, що вимагав здирник. Загалом по цьому епізоду встановлено, що загальна сума хабара становила близько 700 тисяч гривень. Слідство у справі триває. Проти учасників корупційного скандалу відкрито кримінальне провадження за статтею «Хабарництво». Наталія Якобсон, Богдан Іванов для щотижневика «Крапки над і».
А тим часом співробітникам Служби безпеки доведеться давати ще один коментар щодо ситуації з нашим колегою, головним редактором інтернет-ресурсу «Ніквісті» Олегом Деренюгою. У День Незалежності представники СБУ попросили його зайти в управління для з'ясування якихось незначних нібито питань і затримали на 4 години. Олега намагались звинуватити у тому, що він з власного мобільного здійснював дзвінки про фальшиве мінування. Телефон вивчили, а ситуація тим часом набула розголосу. Олег Деренюга пов'язує своє затримання СБУ винятково зі своєю професійною діяльністю. Журналіст та координатор всеукраїнського руху по боротьбі з політичною корупцією «Під контролем» розповів про це під час прес-конференції у Києві. Наталія Якобсон продовжить. Олег каже, що з нього під тиском взяли підписку про згоду на вилучення мобільного телефону. Того самого, з якого він, мовляв, телефонував до поліції з погрозами замінування Соборної площі в День Незалежності. Люди, які там були, в тому числі кореспонденти, да, от моєго видання, ну, не бачили там якихось пожежних машин, медиків, кінологів, ну, собак, які іщуть взривчатку. Нічого такого не було. Да і, в принципі, якщо б з моєго телефону був якийсь дзвінок, достаточно, чтобы это доказать, необходимо взять распечатку. Необходимо взять распечатку у оператора. Під час виступу у кризовому медіа-центрі Олег Деренюга звернувся до усіх владних і правоохоронних структур з проханням надати правову оцінку діям миколаївських співробітників Служби безпеки України. Наверное, привлечь к законной ответственности тех лиц, которые вчера меня удерживали в СБУ в непонятном для меня статусе, и в итоге я вышел оттуда без своего телефона. Адвокат потерпілого каже, що телефон у Олега вилучили з метою подальшого тиску на нього. Це було зроблено, щоб під моральним тиском отримати від людини мобільний телефон з метою доступу до інформації, яка в ньому знаходиться, особистої, та інформації, що пов'язана з професійною діяльністю, для того, щоб мати потім якийсь вплив або якось її використовувати. Деренюга наголосив, наразі вже звернувся до депутатів, які подали запит до Служби безпеки України щодо цього інциденту, аби мати можливість розслідувати його прозоро. І до інших тем. Кривозерська школа бойового гопака організувала фестиваль для містян з традиційними козацькими вбраннями та розвагами. Приурочили все до Дня Незалежності. А як саме розважались і що то є бойовий гопак, дізнавалась Віолета Арутюнян. Вона днями особисто долучилась до національних українських традицій. Дивимось. Бойовий гопак в Україні далеко не новий напрямок бойового мистецтва. Проте зараз його відновлюють та розвивають. Ці хлопці з дитинства займаються у школі бойового гопаку імені Івана Сірка. 5 років тому Андрій Дац зі своїм колегою Ігорем Ященко заснували спортивну школу у своєму місті. Все, що у них є, зроблено спільними зусиллями керівництва закладу. Близько 10 років тому Ігор та Андрій ще самі були учнями. Їх виховував голова Федерації бойового гопака в Миколаївській області Михайло Гамбаль. Я спочатку займався простим учнем, потім вже після закінчення Інституту фізичного виховання я став тренером бойового гопака, виховав вже своїх учнів, які мої учні вже виховують своїх вже учнів. Вже сьогодні Андрій Дац та Ігор Ященко – поважні люди. Для учнів вони є і наставниками, і батьками, і просто друзями. Вихованців у мене від 25 до 30 чоловік. Це кривозерські. Так, це всі наші місцеві діти, від маленького до вже старших дітей, яким вже виповнилося їх більше 18 років. Дорослі також приходять і займаються. Окрім виховної роботи, вони організовують і турніри, фестивалі для всіх жителів свого району. Цьогоріч за підтримку Миколаївської територіальної козацької громади Корабельного району фестиваль відбувся в дусі козацтва. Якщо хлопці просять приїздити допомогти, ми завжди будемо приїжджати допомагати. Хлопці сьогодні зробили шалене шоу. Взяли, долучили всіх, кого тільки можна було долучити, і в них дійсно виходить. Я радий, що у нас такі побратимі є в Кривому озеру. Вихованці школи показали бойові елементи, навички володіння козацькою зброєю та обряди ходіння по склу. Всіх гостей пригостили справжнім козацьким кулішом від Кашовара. Дуже радий. І щасливий, що і тут нас не забувають, і відчуваю підтримку наших братів-козаків.
До уваги гостей пропонувалися й козацькі розваги – стрільба з лука, бій на мішках та метання списів. Всі охочі мали змогу взяти участь у розважальному шоу. Особливістю свята стали виступи талановитої молоді та показове фаєр-шоу, де козаки виконували трюки з вогнем. Це ще раз нагадує нам, що козаки жили у екстремальних умовах і не боялися боротися на межі. Якість соціальних послуг, якість життя – з таким гаслом Миколаївський обласний центр зайнятості, роботодавці та представники влади провели інформативно-просвітницький захід щодо працевлаштування осіб з інвалідністю. На ньому побував Олександр Гордієнко. Основною метою заходу стала інтеграція людей з обмеженими фізичними можливостями в суспільство. Організатори розділили інформативну програму на три етапи. Спершу присутніх ознайомили з роботою центру зайнятості за напрямком надання послуг особам з інвалідністю. Ми сьогодні зібрали всіх представників, які відносяться і які переймаються цими проблемами, для того, щоб сьогодні разом, по-перше, переглянути і ознайомити з послугами центру зайнятості, які ми надаємо особам цієї категорії, і друге, саме основне, для того, щоб разом зібратись, переглянути і вирішити, можливо, чи запропонувати нові підходи до вирішення цієї проблеми. Действительно, у нас инвалид, к сожалению, это как приговор звучит сейчас, начиная от доступности посещения общественных мест, работы в том числе, а это очень большая категория людей, и то есть мы хотим сделать жизнь для них, ну, убрать как можно больше ограничений. Другий етап включив ярмарок вакансій для людей з обмеженими фізичними можливостями, на якому кожен охочий зміг отримати необхідну інформацію і правову підтримку від працівників центру зайнятості. Також в холі облдержадміністрації, де і проходив ярмарок, показали виставку творчих робіт осіб з інвалідністю. Зараз знаходжуся в центрі зайнятості, пишу роботу. Ярмарка вакансій – це хороша можливість спілкуватися і мені, і роботодателю, і знати щось нове. І на завершення відбувся соціальний діалог щодо підвищення рівня співпраці роботодавців та громадських організацій, які небайдужі до проблем людей з інвалідністю. Я думаю, що таке мероприятие для будь-якого міста крайне важливе, поскольку все-таки государство в першу чергу має заботитися о людях з ограниченими можливостями, зробити все для того, щоб, ну, крім просто соціальної заботи і допомоги, нормально вліться і бути повноцінними членами цього общества. Лише цьогоріч послуги Миколаївської обласної служби зайнятості отримали більше 1000 осіб з інвалідністю. Я хотіла б подякувати Центру зайнятості Миколаївської області, управлінню соцзахисту і всім, хто сьогодні долучився до цього заходу. Це питання, яке піднімалося в області, поводження з людьми, яких обмежені можливості, як вони будуть в суспільстві себе мати для того, щоб показати всьому суспільству, що ці люди мають рівні права, як і всі інші. Також Центр зайнятості проводить розробку нової опції «Співбесіда онлайн», яка стане у нагоді людям, котрі мають проблеми з пересуванням. Далі ще один сюжет Олександра Гордієнка соціального спрямування. Цього разу з Первомайська. Там днями відкрили філію Центру надання адміністративних послуг. Необхідність розширення виникла через суттєве збільшення видів надаваних адмінпослуг. З моменту відкриття у 2012 році їх кількість зросла майже втричі. Найперший центр надання адміністративних послуг в Миколаївській області відкрили саме в Первомайську. Основним завданням виконавчого органу є забезпечення відкритості і прозорості при вирішенні питань городян. Сьогодні ми з вами є свідками відкриття філії Центру надання адміністративних послуг. У місті Первомайську це перша філія, яка з вимогами часу передбачає розширення надання послуг саме мешканцям на виконання закону про децентралізацію, коли повноваження передаються на місця. І ми таким чином кожного разу розширюємо сферу своєї діяльності для того, щоб було зручно нашим жителям. ЦНАП Первомайської міської ради надає 163 види адміністративних послуг, скорочуючи та спрощуючи процедури отримання необхідних документів. Раніше ми звикли до черг в паспортному столі, то зараз будемо планувати все таким чином, щоб максимально для людей спростити отримання послуги і максимально короткі терміни. Зараз можна за 20 хвилин здійснити фактично місце, ну, змінити місце реєстрації.
І, як ви вже замітили, значить, розподілені зони прийому мешканців і зони, які оброблюють, в яких стоять спеціалісти з обробки документів. Кількість наданих послуг ЦНАПом Первомайської міської ради з початку 2016 року складає майже 9 тисяч. В середньому це 1200 послуг на місяць. Я думаю, що це свого роду такой лидерский пример, потому что Первомайск, как ворота Николаевской области, где-то даже ворота юга Украины, показывает своим примером, что необходимо не ожидать каких-то указов сверху, а необходимо самим реализовывать те задачи, которые необходимы людям. Також для більш комфортного обслуговування заявників в будівлі філії встановили термінал самообслуговування акціонерного товариства «Ощадбанк», який має зменшити живу чергу до каси. Літо закінчилось. За кілька днів розпочнеться новий навчальний рік. Яким він має бути для вчителів та школярів? Освітяни Миколаївщини спільно з представниками влади обговорювали на традиційній серпневій конференції. Олена Міщенко їх слухала. Новий навчальний рік вже принесе вчителям і батькам учнів змінені програми та підходу у викладенні матеріалу. Встановлені нові пріоритети. Безперечно, ми будемо говорити про оновлення програм для початкової освіти. Дуже багато сьогодні вчителів беруть участь в обговоренні концепції нової української школи, і цьому також буде присвячена низка питань. Буде висвітлено таке питання, як організація діяльності дитячих садочків, дитячих груп на базі вищих навчальних закладів. Безперечно, питанням торкнемося – це соціальний захист дітей, це організація гарячого харчування, підвезення вчасне до шкіл. Як вчителі поставились до таких інновацій? Всі зміни завжди з якимось десь страхом, десь непорозумінням, але всі розуміють, що на сьогодні необхідні ці зміни. Адже якщо ми подивимося на очі дитини, яка йде в перший клас, і через півроку порівняємо ті ж самі очі, ми побачимо величезні зміни. А це означає, що ті форми і методи, які у нас сьогодні є в наших школах, необхідно змінювати. Поки що суттєві зміни торкнулись початкової школи, на черзі старші класи. Тут потрібно докорінно міняти майже все, починаючи із кількості років навчання у загальноосвітній школі. Разом із запропонованою концепцією нової школи, озвученою міністром освіти Лілією Гриневич, ми все-таки розраховуємо на те, що ми зможемо значно модернізувати і поліпшити умови не тільки навчальних закладів, не тільки системи освіти, але й вирішити немало питань соціального характеру, пов'язаних з нашими учителями. Наразі новий закон про освіту гальмується Верховною Радою, але ухвалити його потрібно якнайшвидше. Хоча освітянська галузь на Миколаївщині активно реформується, не чекаючи відповідного законодавства. На території нашої області вже створено два опорних заклади – це Новобузький і Вітовський райони. У нас на виході ще декілька десятків таких. Найближчими днями ми передаємо близько 30 шкільних автобусів. Міністерство передало вже в область близько 5 мільйонів гривень для поліпшення матеріально-технічної бази. Розпочинаючи конференцію, яка цього року вперше відбулася в онлайн-режимі, наголошували на важливості патріотичного виховання. Сьогодні саме від вчителів залежить, яким виросте молоде покоління. Від працівників образування залежить те, наскільки ви зможете не нав'язати, не вдолбити, а м'яко вложити в них любов к родині і ті ж патріотичні почуття. І ви знаєте, я дивлюся, скільки акцій було проведено. Лист пораненому, оберіг для воїна, теплі речі для солдата, 5 картоплин, маки пам'яті, зігрій солдата, подаруй свято, великоденний кошик і багато інших. За це я вам хочу іскренні поблагодарити. Крім подяки, вчителі викликають і здивування, адже працюють часто в складних умовах. Я прекрасно понимаю все эти сложности, с которыми вам приходится сталкиваться. Это элементарное недофинансирование. Это элементарно до конца так и не созданы условия для работы. И, что очень тоже важно, до сих пор вы не имеете нормативной базы, с которой вы могли бы работать. Я ознакомился с повесткой дня вашей конференции, и я вижу, что здесь... Ну, здесь нет вопросов. Крыши, окна, подвалы. Здесь достаточно концептуальные вопросы, подведение итогов, планы на будущее. И я как руководитель, мне действительно тяжело понять, каким образом можно выстраивать какую-то концепцию, да,
і планувати якусь стратегію, не маючи елементарного закону. У наступному році на освіту виділено 7% від внутрішнього валового продукту. Освітяни сподіваються, що бюджет таке навантаження витримає. До кінця календарного року працюватимуть за затвердженою схемою фінансування, а от з наступного можна щось змінювати. Наш випуск добігає завершення, і крапку у ньому поставить сюжет про подію, якою минулий тиждень ознаменувався. 21 серпня свій день народження відзначив класик сучасної української літератури, лауреат Шевченківської премії, без перебільшення геніальний поет Дмитро Кремінь. Привітала Дмитра Дмитровича у сімейному колі і Наталя Приходько. Від ранку у свій день народження він отримує найщиріші побажання від рідних, друзів та колег. Поет згадує події 25-річної давнини, якраз напередодні проголошення Дня Незалежності. Я пам'ятаю цей день, тому що я був на роботі в редакції газети «Радянське прибужжя». Наша редакція містилася у крилі від ріки тодішнього обкому партії і займала половину помешкання міського комітету партії, а першим секретарем міському був Володимир Григорович Новожилов. І ось у ці три дні йшла сесія, зразу злетілися всі чорні Волги, які були на території Миколаївської області. Поет, публіцист, есеїст, перекладач, лауреат Шевченківської премії, а ще коханий чоловік, люблячий батько та дідусь. Всі ці слова про Дмитра Дмитровича Кременя. Якщо дивитися в історичну перспективу, в такому, знаєте, патетичному плані, святковому, то, звичайно, ми дуже багато досягли. У нас виросло прекрасне молоде покоління політиків, науковців. Звичайно, є проблеми всюди, але хто міг подумати, що у Миколаїві буде колись 40 вузів, 40 тисяч студентів, 3 національні вузи. Імені Сухомлинського, імені Адміра Макарова, імені Петра Могили. Це дуже сильна інтелектуальна потуга. Зараз мистецьке життя іменинника триває. Пишеться нова лірика. Підтримує улюблена родина. А для дворічної онучки Мирослави відомий дідусь присвятив унікальну книжку. З нагоди Дня Незалежності та Дня Народження Дмитро Дмитрович отримав ще один значимий подарунок – звання заслуженого діяча культури і мистецтв України. З чим ми його і вітаємо. І на цьому все. Я бажаю вам гарного робочого тижня, насиченого лише позитивом. Творіть добро, бережіть себе, своїх рідних і Україну. І традиційно будьте мені здорові!